Ефір телеканалу АТR триває. Я, Альвіна Сідбулаєва. Найближчі години говоритимо наживо про найцікавіші та найактуальніші події. Залишайтеся з нами і вмикайте гучніше звук. Росіяни, яких обміняють на українців, вже в пункті збору. Обмін починається. Порошенко знов не прийшов на допит у ДБР. Чи приведуть примусово? США чекають на новий поштовх нормандського формату. Держдеп зробив заяву. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Наші гості на цю годину Роман Романюк, журналіст іздання «Українська правда». Вітаю вас. І Сергій Таран, політолог. Вітаю вас в студії. І адвокат Валентин Рибін у відеозверненні повідомив, що майже всі росіяни, які йдуть на обмін з української сторони, вже знаходяться на пункті збору. По состоянию на сегодня, 6 сентября, 16 часов 45 минут, в пункте сбора лиц, которые участвуют в обмене, присутствуют практически все по списку, согласованному ранее. Украинская сторона, учитывая тот факт, что в пункт сбора доставляются лица, в отношении которых есть указ президента о помиловании, выполнила практически все свои обязательства, достигнутые на переговорах. Адвокат наголосив, що станом на 16:45 в одному з слідчих ізоляторів України залишається громадянин Російської Федерації, якого Служба безпеки України не доставила в пункт збору. І зараз ми маємо телефонний зв'язок з Валентином Рибіном. Вітаємо вас, пан Валентин. Да, приветствую. Валентин, скажіть, будь ласка, щодо обміну, чи він відбудеться завтра? За вашу інформацію, що ви знаєте? Розкажіть, будь ласка. Ну, знаю я на самом деле немного, как вы видите. Я знаю о том, что один из моих подзащитных, Руслан Гаджиев, не доставлен в пункт сбора. Скорее всего, я могу предположить, что в отношении него нет указа президента о помиловании. Валентина, скажіть, будь ласка, перепрошую, що перебиваю, а де знаходиться пункт збору? Я прошу прощения. Извините, до свидания. Ось так. Він не захотів розказувати, де відбувається і де саме знаходиться пункт збору. Що ви думаєте, чи завтра відбудеться цей довгоочікуваний обмін? Романове. За великим рахунком, якщо він відбудеться сьогодні, завтра чи післязавтра, мені здається, це для нас не критично. Там є моменти для російської сторони, якої там трошки підтискає хронометраж по виконанню гаазького рішення про звільнення українських моряків. Мені здається, там сьогодні чи завтра останній день, коли треба їх звільнити. За великим рахунком для нас важливо, що цей процес в принципі йде, хоча проходження цього процесу викликає дуже багато запитань, тому що, мабуть, вперше за останні багато років є процеси, які абсолютно таємні. Тобто пан адвокат каже, що Україна виконала всі зобов'язання, взяті собою в ході переговорів, але за великим рахунком я, стежачи за всім там потоком новин, не знаю ні коли відбувалися ці переговори, ні хто в них брав участь, хто представляє в них Україну, чи це офіційні переговори, які там йшли на рівні Мінська, чи це якась інша неформальна переговорна група. Тобто запитань до самого процесу так само багато, як і до ймовірного результату і можливості його настання там завтра, післязавтра чи коли завгодно. Сергій, як ви вважаєте, як буде змінюватися ситуація? І ми почули і адвоката росіянина, Валентина Рибіна. Я думаю, що обміняють, але ви розумієте, проблема ж не в тому. Проблема в тому, що наших громадян, звичайно, треба витягувати з полону. Але жодним чином не можна йти на політичні поступки. Вперше ми бачимо, коли Україна йде на політичні поступки. І звільнення Цемаха – це саме є політична поступка. Тому що про те, щоб його тут затримати і допитати, просили євродепутати, просила прокуратура Нідерландів. По суті, Путін просив від нас і вимагав не просто звільнити Цемаха. Він від нас вимагав відмовитись
від співробітництва з Заходом, тому що Україна зараз присутня в спільній групі міжнародній, яка розслідує той злочин, який стався з малазійським літаком. Якщо ми звільняємо Цемаха, ми розриваємо політичні зв'язки з країнами Європейського Союзу, з нашими партнерами по розслідуванню цієї справи і повертаємося в бік Росії. Напередодні надзвичайно важливих міжнародних перемовин, на яких має бути продовжені санкції проти Росії, це дуже поганий, недалекоглядний політичний крок. Ну ви розумієте, це є дипломатична шизофренія. Їхати в Європу і казати, давайте продовжити санкції проти Росії і одночасно звільняти в цю Росію терористів, які вбивають громадян цієї самої Європи. Так робити не можна. Тому мені, чесно кажучи, не так має значення, коли визволять наших громадян, хоча це важливо, хотілося, щоб вони швидше повернулись до своїх родин. Але мені набагато важливіше знати, які ще політичні умови виникнуть під час того, як звільнять наших громадян. І я боюсь, що вони виникнуть під час нормандської зустрічі, під час інших зустрічей, і вони будуть, по суті, знаком, що Україна готова здавати і далі політичні позиції. І це найтривожніше. Тому мені зараз видається, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що на Заході ніколи не йдуть на поступки, на політичні поступки терористам. Чому? А Росія зараз же робить, по суті, тактику терористів, не захоплює наших заручників і вимагає політичних поступок. На Заході ніколи не йдуть на жодні поступки терористам, тому що вони знають, що це заохочує терористів робити інші теракти і захоплювати більше заручників. Тому ми однією рукою звільняємо наших громадян, а іншою рукою заохочуємо Росію захоплювати далі наших громадян і вимагати від нас політичних поступок. Давайте послухаємо думку Меджліса. Ось якщо процес обміну не передбачає звільнення кримських татар, то це може лише укріпити позицію окупанта в Криму. Про це заявив голова Меджлісу Рафат Чубаров. Росія своїми підходами до обміну ув'язнених, вона укріплює свої позиції. Росія не допускає обговорення питань щодо звільнення політв'язнів кримськотатарських, українських, які незаконно були позбавлені свободи на території тимчасово окупованого Криму. Отже, Росія нібито навмисно указує на те, що, мовляв, це моя територія, це мої громадяни, і я можу з ними робити все, що завгодно. Ось, Романа, ми бачимо, що і кримських татар взагалі немає в списку на обмін. Чесно, я повернуся до своєї першої відповіді. Я не бачив списку на обмін. Тобто я не знаю, хто там є, кого немає. Це але те, що є інформація в ЗМІ, це 24 українських військовополонених і вже долучили і Олега Сенцова. Це те, що пишуть в ЗМІ. Так, власне, тобто ми маємо ситуацію, тобто була, пам'ятаєте, проблема першого оголошення, що от перший фейковий, першого обміну буквально кілька днів тому, так? Так. Тобто в чому була проблема? В тому, в повному інформаційному вакуумі, в якому опинилися ЗМІ, коли немає жодної підтвердженої чи непідтвердженої офіційної інформації. Розумієте? І ми зараз теж говоримо, обговорюючи якусь таку, якісь маленькі крупинки якоїсь інформації, яка комусь стала відома. Так? Тобто якоїсь комплексної картини немає і складно про неї говорити. Хоча, звичайно, про кримських татар жодного разу, мені здається, справді не звучала інформація про те, що їх будуть звільняти. А як думаєте, чому ось прізвище кримських татар не лунає в жодному списку? Я б хотів, якщо можна, трошечки повернутися назад, тобто я дещо не погоджуся з паном Тараном в тому, що тобто видача Цемаха там вб'є наші зв'язки з Європою і все решта. Тобто я розумію небезпеку, яку ця видача несе, так, але Цемаха захопили не вчора і не позавчора, так, тобто і слідчі, якщо справді мали бажання допитати його, могли б це зробити. Бачу, що українська сторона так само є частиною міжнародної групи з розслідувань, так, його прізвища немає в списку оголошених підозрюваних, які оголошені Нідерландською прокуратурою. Тобто це і при тому всьому, тобто він же ж тут не нідерландська прокуратура його сюди привезла, так? Це наша служба безпеки там провела спецоперацію, захопила і привезла його сюди. Це в принципі наш громадянин, якого ми віддаємо в обмін на інших наших громадян. Тобто це за великим рахунком наша справа.
з якої потім треба зробити правильні політичні висновки. Так, якщо нам вдасться повернути Сенцова, наприклад, то що це означатиме? Що Росія видала, як вона декларувала свого громадянина іншій країні? Ну, дивіться, Це означає, що вона віддала нам громадянина Це не України, моя і це думка. може стати прецедентом для звільнення інших, в тому числі і кримських татар, яких теж називають громадянами Росії, і типу не можуть нам видати, бо Росія своїх не видає. Якщо Сенцова вдасться витягнути, чи це не стане прецедентом іншим? Тобто, Звільнення Цемаха погіршить наші відносини з Європейським Союзом. Це не є моєю думкою. Це є думкою євродепутатів, які просили цього не робити. Це є думка Міністерства закордонних справ Нідерландів, які вже висловили своє нерозуміння того, що відбувається в Україні. Ну, Тому в це не Україні, є так, моя думка, це є може, просто європейська. цитата тієї ситуації. І я поясню, в чому різниця між визволенням Цемаха і будь-яким іншим терористом, якого міняли на українських громадян. Різниця в тому, що збиття і загибель лайнера – це є міжнародна справа. Вона не лише про громадян України. Це не лише про тих терористів, яких захоплювали з російськими паспортами в зоні бойових дій, а потім міняли Росії. Це про міжнародних злочинців, які вбили громадян інших країн. Саме тому Україна взяла на себе зобов'язання разом з іншими країнами розслідувати цю справу. Ви пам'ятаєте, що на початку катастрофи було дуже багато фейків з російської пропаганди, що це, мовляв, Україна збила цей літак. І тоді ми сказали, ми відкриті до розслідування, давайте створювати міжнародну групу. І ця міжнародна група була створена, і Україна взяла на себе міжнародні зобов'язання. На жодного іншого злочинця Україна не брала таких зобов'язань. А тут ми взяли, і ми їх порушили. Тому справа тут зовсім інша. І це є дуже небезпечний прецедент, тому що Україна показує, що вона готова йти на політичні поступки терористам. І це буде сигнал для країн Заходу, що, напевно, на наступній нормандській зустрічі чи на будь-якій іншій зустрічі можна далі висувати Україні політичні умови, і вона на них згоджуватиметься. Тому що за останні 5 років ми не йшли на жодну політичну наголошу поступку, якого вимагала Росія. Ми не оголошували особливий статус Донбасу, не переписували українську конституцію, не відмовлялися від НАТО, від ЄС, не оголошували амністію. Ну, багато чого від нас хотіли. Але кроки різними у всіх цих напрямках були зроблені. кроки, дивіться, і це є Тобто дипломатія. перше голосування змін до Конституції зроблене, закон про особливості самоврядування тричі, по-моєму, проголосований і двічі продовжена його дія. Тобто всі ці кроки робилися. Тобто просто ми... От я не політик, мені легше говорити. Я скажу це прямим текстом. Це є політичні маневри. Ніхто не збирався виконувати все те, що голосувалося. Тому що задача цих перемовин була одна – змусити Захід продовжувати санкції проти Росії, а Україна повинна в цьому контексті А отримати якщо військову допомогу. Україна все ж таки віддасть Цемаха, Росія, чи ситуація щодо санкцій може змінитися? Безперечно, тому що це дасть привід політикам на Заході, а там таких є немало. Говорити про те, що Україна ненадійний партнер, що Україна готова йти на політичні поступки, давайте поступово знімати санкції з Росії, а Україна має взяти на себе весь тягар Україно-російської війни і тих зобов'язань політичних, які вимагає Росія. На Заході зараз багато політиків говорять, давайте домовлятися з Росією, Бог знає з тою Україною. От я думаю, що такі речі, як звільнення Цемаха, дасть ще більше козирів тим політикам, які про це говорять. І ще раз повторюю, ми справді вели дуже непростий процес. І в контексті Мінських домовленостей, в контексті нормандських домовленостей. В міжнародній політиці і в дипломатії слова нічого не значать. Значить справи. Якщо в контексті цих 5 років, в результаті цих 5 років ми отримували підтримку, в тому числі військову, в тому числі летальною зброєю, а Росія отримала санкції, значить це був хороший дипломатичний процес. Які б слова чи які б там зобов'язані публічні ніхто не говорив. А якщо ми отримуємо щось інше, зняття санкцій, то це є поганий процес. І звільнення Цемаха це може бути кроком до цього поганого процесу. Як ви гадаєте, Іван? Я просто ремарочку. Тобто, я ж думаю, у вас теж немає сумнівів, як і в мене, що весь цей обмін, це, він не сам по собі відбувається. Тобто це частина якогось більшого, те, що називається діло, тобто якоїсь більшої великої домовленості. І це активна комунікація між Києвом, Берліном, Парижем і Вашингтоном і Москвою, яка останній час іде. Тобто ми ж розуміємо, що напрацьовується якась велика угода, яка буде реалізована. І зрозуміло, що цей обмін – це перший крок в цей. Він і раніше був цей процес. Але ви розумієте, тобто, коли ми розуміємо, що це частина великої домовленості, і якби
коли ми беремо на себе зобов'язання випустити отакого клієнта, пробачте на слові, то я думаю, що західні партнери якимось чином принаймні мають уявлення про те, кого ми будемо обмінювати і на кого. Тобто я не думаю, що це може стати таким аж шоком для західного світу, тому що він, я думаю, драйвер цього процесу. Так, там на Заході всі втомилися від нашої проблем за великим рахунком, і ми втомилися від своїх проблем. Тобто нам не так і подобається ходити і просити всіх, щоб захистіть нас, допоможіть нам. Ми самі, в принципі, могли б це зробити. Але треба якось рухатись, правильно? Знову таки, я не посилаюсь на свою думку, я посилаюсь на позицію Нідерландів, на позицію європейських депутатів і на позицію багатьох інших політиків, які кажуть, що справа має бути розслідування, а Цемах – це як мінімум можливий свідок, а може і звинувачений. Я посилаюсь на їхню думку, не на свою. А свою думку скажу зараз, що і 2 роки назад, і 3 роки назад був той самий Трамп, була та сама Меркель, був той самий Макрон. І були ті самі інтереси Україн-Заходу. І був той самий західний бізнес, який вимагав зняття санкцій з Росії. Все те саме. Але тоді була риторика одна, зараз інша. Я скажу, що змінилося. Змінилась позиція української влади, яка недостатньо сильно просуває українські інтереси. Яка не заявляє, що у нас є червоні лінії, які ми не можемо перейти. Яка не показує готовність воювати. А в міжнародній політиці завжди вирішують всі свої інтереси за рахунок слабких. Якщо Україна не демонструє силу, якщо Україна не готова показати, що вона готова воювати, за її рахунок будуть вирішувати власні інтереси і Росія, і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати. Це закон світової політики. Тому якщо ми хочемо бути сильними, то треба просто показувати, що ми готові бути сильними і готові не йти на поступки агресора. Романа, хотілося б почути вашу думку щодо санкцій. Ось завтра ймовірність того, що обміняють українські політв'язні і полонені повернуться в Україну. Ми віддаємо росіян і зрадників, які вбивають українців, і один з тих, хто причетний до MH17. А потім Європа і всі ті країни, 40 країн, які звернулися до Зеленського, аби він не давав Цемаха. Воно ж вплинуть на ситуацію. І щодо санкцій, хотілося б вас почути вашу думку. Дивіться, щодо санкцій, так? Тобто ми ж спостерігаємо за тим, як маятник цієї народної європейської любові, скажімо так, поступово відкочується в бік якоїсь нормалізації стосунків з Росією. Тобто це поганий для нас процес, але він наочний, тобто він відбувається цей, та? І ці спроби повернути Росію в велику вісімку, та? І ця така обнімашки з Макроном, який просто кращий друг Кремля поступово стає. Так? Тобто це все кроки в тому напрямку, до якого нам би не хотілося дійти. Так? Але світ туди рухається. І за великим рахунком я не думаю, що це... Я думаю, що, можливо, він і матиме вплив. Тобто я не можу виключити, що ця ситуація матиме вплив на... Тобто вона стане одним із аргументів, але не єдиним. Тобто я думаю, що але в принципі, ми можемо... він є і свідком, є і звинуваченим. Ось я бачила засідання суду, так, і прокурор сказав, що його ймовірність того, що його можуть вбити в Росії. І як свідка, і як причетного до MH17. Це теж можна, ймовірність того, це може так і статися. Це дуже висока ймовірність. В Росії особливо не церемоняться з такими речами. Тобто вони знищують свідка. І це ж вплинуть і як на ситуацію щодо розслідування MH17. Ви розумієте, що якби він не був цінним, то б його не просив ніхто. Він би нікому не був потрібен. Тобто це така велика гра, в якій ти мусиш зважувати пріоритети і потреби, і свої інтереси. Тобто, Зеленський вважає, що, я так розумію, з того, що його хочуть звільнити, що звільнення цього одного персонажа перекриється тим, що Україні вдасться повернути. Воно може перекритися, можливо, якимись там політичними дивідендами всередині країни, і то не факт, коли люди дізнаються справжню ціну. Але ми точно втратимо багато стратегічного з нашими партнерами. Розумієте, світова політика це не як погода. От сьогодні вони йшли туди, а завтра щось там помінялося, і вони пішли сюди. Будь-які дії і зміна настроїв в країнах Заходу, вона не відбувається просто так. Вона має свої причини. Звичайно, частково змінився контекст в тому, що, наприклад, Трампу зараз дуже важливо не допустити союзу між Росією і Китаєм, і тому вони намагаються трошки загравати з Путіним.
Але це не єдина причина, тому що насправді є дуже багато інших причин, які можуть тягнути або в один, або в інший бік. Але коли країна не показує свою активну позицію на всіх майданчиках, не говорить єдиним голосом, не показує, що вона готова інвестувати у власну армію, готова віддавати останнє, але воювати, поки вона не покаже, ніхто їй допомагати не буде. Захід завжди має справу і завжди допомагає тільки сильним. Ніколи слабким Захід не допомагає. І якщо ми будемо показувати, що ми слабкі, готові йти на поступки, чи з Цемахом, чи з іншими питаннями, то за наш рахунок будуть це вирішувати. І тоді піде політика в один бік чи інший. Але піде не просто так, тому що так щось змінилося, а піде тому, що під цим є конкретні причини. І частина причин є в Україні. Залуцин? Я хочу тільки сказати, що я не прихильник, тобто я не вірю в те, що моя думка може бути остаточна. Ви журналіст одного з видання, який дуже часто ми звертаємося до Я ваших завжди лишаю читачів. маленьку ймовірність того, що найгірший сценарій не відбудеться. І я сподіваюся, Обміну не відбудеться? Ні, що найгірший сценарій, який, коли там ми дивимося на якусь ситуацію, можливий нормальний сценарій, можливий найгірший. Ну, і ми зараз говоримо про найгірший, насправді, сценарій. Ні, не найгірший, але один з них І я завжди лишаю маленьку територію якогось сподівання, що все може бути і нормально. І от я сподіваюся, насправді, що ситуація вирішиться нормально. Тобто, за великим рахунком, ми говоримо про політичне рішення влади в країні, яка політичної сили, фігури, яка має владу в країні. Якщо воно буде помилковим, то я думаю, дуже швидко суспільство відреагує і покаже. Тобто я прихильник того, щоб трошечки почекати. Дивіться, на ймовірність того, що відбувся обмін, і ми віддали цих, кого хоче Росія. Ви подумайте, кого ми повернемо? Один з тих, кого ми знаємо, це Цемах. А кого ми повернемо? Те, що пишуть ЗМІ, те, що ми поки знаємо, так, ймовірність того, що ми отримуємо українських політв'язнів і полонених. А що далі? Ось ми віддали і свідків, і тих, хто вбивав. Як буде далі відбуватися? Як окуповану частину Донбасу повертати? Як повністю анексований Крим повертати? Я думаю, що те, про що я буквально трошечки хвилин тому говорив, що я не думаю, що цей обмін, він якби самоціль і єдина окремо вирваний процес. Я думаю, що це частинка якогось більшого процесу, який десь кулуарно теж думаю, рівні радників, якихось представників, можливо, там глав МЗС, відбувається зараз і узгоджується в рамках нормандського формату. Бо коли там глави держав нормандського формату зустрічаються, це вже просто фіксація того, що було домовлено. І цей процес вже відбувається. Я так розумію, що я не знаю, на які поступки... А хто виграє в цьому процесі? Ми цього не знаємо, але з тої інформації, яку я маю, і за моїми спостереженнями, то зараз Захід проштовхує оновлену формулу Штайнмаєра щодо України. Ідея цього – змусити Україну визнати окуповані території як особливу територію з особливим статусом, після цього провести вибори і, так би мовити, закрити українське питання. Чому? Тому що після цього Захід скаже, це тепер ваші внутрішні проблеми, Росія тут ні до чого, можна знімати санкції. І Захід заявить, що ми досягли цієї перемоги. Чому небезпека цього? В тому, що згідно цієї формули вибори на окупованих територіях передбачаються ще до виведення російських військ. Тобто, якщо говорити в практичному сенсі, то це означає, що бойовики завтра знімуть камуфляжі, одягнуть депутатські значки і або там залишаться, або поїдуть в Київ в Верховну Раду. Тому що, нагадаю, там ще також є мажоритарні округи. Крим при цьому виноситься поза дужки, взагалі не обговорюється. Взагалі. Оце та стратегія, яку зараз погоджують і будуть нав'язувати Україні. Подібне щось нав'язували раніше, але оскільки тоді ми дуже твердо і в парламенті, і поза парламентом, і на рівні президента заявляли, що це абсолютно неприйнятно, ця формула не була продавлена. Зараз є шанс те, що вона буде прийнята. Я не вважаю, що це дуже добре для України, тому що це буде подана як стратегія миру, але треба розуміти, що Путін миру не хоче. Йому важливо постійно тримати конфлікт. І він чудово розуміє, що якщо окуповані території з особливим статусом зайдуть в політичне поле України, це буде тотальна дестабілізація політична, а наслідком економічна в Україні. І це не буде мир. Це просто лінія фронту переповзе в українські міста.
І це буде дуже небезпечна історія. Тому дуже важливо, щоб ми це все розуміли і якось показали владі, що на такі речі йти не можна. І влада зараз, а ми повинні на міжнародній арені завжди підтримувати зусилля української влади, якщо вони правильні, повинні демонструвати силу і повинні показати, що ми насправді маємо свою думку, і такі сценарії не пройдуть. А сценарії у нас єдині. У нас залишився той сценарій, який був завжди. Посилювати треба армію, робити економічні реформи і заявляти, що курс на Європейський Союз, на інтеграцію до НАТО залишається незмінним. Якщо ми це будемо робити, то Росія отримуватиме санкції. Якщо будемо йти на поступки, отримуватимемо гірший сценарій, який нав'язується нам Росією вже далеко не перший рік. Романе, як ви вважаєте, хто виграє після обміну? Київ-Москва, Зеленський, Путін? Насправді дуже складно сказати. Те, що Зеленський матиме певний медійний сплеск серед того, насправді дуже широкого кола українських виборців, які його підтримують. Тобто я бачу, як комунікується офісом і там його спікерами цей обмін. Так? Тобто ми повертаємо своїх хлопців. Ми віддаємо вбивці зрадників, і слава Богу, їдьте собі, нам поверніть наших моряків, нашого Сенцова, наших інших хлопців. Тобто, і я думаю, що це буде сприйнято і прокомуніковано дуже ефективно. І я думаю, що на початку, принаймні, ніякого негативного фідбеку президент не отримає. Так? Тобто, за великим рахунком, це буде певна його перемога. Так? Але вона дуже швидко може виявитись піровою, того що за цим обміном за великим рахунком умовах росіян. Так? Мусить, я так розумію, йти поступка, в якомусь питанні буде продемонстрована поступка росіянами. Так? А росіяни дуже погано надаються до того, щоб йти на поступки. Так? І якщо навіть вони комусь пообіцяли, наприклад, президенту Зеленському, що вони ти зроби тут, виконай наші умови, а ми тут виконаємо твої. Пам'ятаєте той легендарний в інтерв'ю Гордону формулу, яку Зеленський озвучив, що ми візьмемо, запишемо, що вони хочуть, скажемо, що вони хочуть, зійдемо десь посередині. Тобто це звучить смішно, але за великим рахунком людина без досвіду державного управління і державницької роботи, якою є наш чинний президент, десь так і думає, що десь так воно і відбувається. Так? І я думаю, що він зараз думає, що от ми це зробимо, а вони нам віддадуть оце, і якось ми далі покотимось. Тобто, я сподіваюся, що так і буде, бо я оптиміст. Але, У нас залишилися хвилини, хотілося б одне питання. Ось Путін скаже, що виконує ті умови, які хочуть. От ви політв'язні, будь ласка, беріть. Чи не Росія до G8, чи її статус на світовій арені збільшується і рейтинг збільшується? Так? Безперечно. Власне, зараз Росія дуже серйозно потерпає від санкцій. Не лише від того, що вона не отримує доступ до фінансів, а й вона не отримує доступ до технологій. А Росія зараз є амбітні плани модернізувати власну армію, модернізувати власну економіку. І я думаю, що для Путіна повернення в G7 – це насамперед повернення до технологій, до західного ринку фінансів, яке, безперечно, посилить його рейтинг. Я думаю, що, звичайно, це дуже погано, тому що це, по суті, дає карт-бланш всім іншим диктаторам в світі, що можна перекроювати кордони. Але головне, що це для нас означатиме, що, по суті, оця агресія буде пробачатись. І я не думаю, що ми після цього навіть матимемо надію просуватися до Європейського Союзу і НАТО, як ми це робили досі. Ігор, на вашу думку? Тут я швидше погоджуся. Тобто найгірший сценарій отакий. І Роман Романюк, журналіст видання «Українська правда», і Сергій Таран, політолог, були з нами. Дякуємо вам, що прийшли до нас в студію. Не пропустіть ток-шоу «Міст». Ток-шоу «Міст» знову на телеканалі АТR. Кримсько-татарська автономія. Чи підтримує її нова рада? Коли відбудеться обмін полоненими? Та як нова влада збирається повертати Крим. Нова програма з новими ведучими вже цієї суботи. Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. В новом сезоне новые политики, новые ведущие. Только я остаюсь прежним. Теперь за кадром. Совсем скоро в этой студии мы расскажем обо всем, что происходит в оккупированном Крыму. Задержания, пытки, огромные сроки и даже убийства. Про то, о чем молчит путинская Россия. Но мы молчать не будем. И начнем 7 сентября в 20:00 на АТР.
Кто кому шаман. Бурятские шаманы не признали своего якутского коллегу, идущего в Москву изгонять Путина, и даже пытались его остановить. Зомбоящик. На Россия-1 собака гипнотизировала людей. Милитаризация скота. В Брянске коров